червня. Ворог продовжує, вибачте, на одного російського генерал-майора менше. Збройні сили України офіційно підтвердили ліквідацію Романа Кутузова. Кремлівський воєначальник пішов у бій на Луганщині і став 200-м. Він далеко не перший російський генерал, якого знищили Збройні сили. Найгарячіше сьогодні на Сєвєродонецькому напрямку. Окупанти намагаються захопити місто. Ситуація вкрай складна. Українська армія контролює промзону. На Донбасі значно посилилися обстріли, прилітали ракети на Харківщині, Сумщині та Миколаївщині. Як минув 103-й день Великої визвольної війни України, Ірина Сисак розповість. Операція «Ліквідація». За поребриком «Траур» російський генерал-майор Роман Кутузов вирушив у пекло з Луганщини. Збройні сили знищили його біля селища Миколаївка Попаснянського району. Це неподалік траси Лисичанськ-Бахмут, де нині точаться тяжкі бої. Скорботну пісню напередодні затягнули російські так звані ЗМІ. Згодом інформацію підтвердили в ЗСУ. Ексклюзив. Зустрічайте. Командувач 1-го армійського корпусу орків ДНР генерал-майор Роман Кутузов офіційно денацифікований і демілітаризований. А за неофіційною інформацією, його тіло в руках наших армійців. У мережі з'явилося і фото. Кутузов на позивний «Туман» до призначення в самопроголошеній ДНР обіймав посаду начальника штабу 29-ї загальновійськової армії Східного військового округу Ерефії. За словами журналіста Романа Цимбалюка, Кутузов ставився до своїх підлеглих як до гарматного м'яса. Відправляв на забій. Відтак військові були демотивовані і саботували указ воєначальника. Так сталося і 5 червня. Штурмувати позиції ЗСУ підлеглі відмовлялися, а у генерала горіли терміни окупації одного з населених пунктів на Донеччині. Генерал-майор Кутузов, усвідомлюючи, які наслідки на нього чекають у разі невиконання поставленого вищим командуванням завдання, вирішив особисто очолити наступ і був знищений вогнем артилерії Збройних сил України. І те, що високопоставлені російські воєначальники ідуть на поле битви особисто, свідчить про одне – у російській армії величезні управлінські проблеми. Але Україні такий хаос у ворожій армії лише на руку. І Кутузов не перший і не останній у довгому списку знищених ЗСУ російських воєначальників. За різними даними, українці ліквідували від 7 до 12 рашистських генералів. Видвиження таких персон безпосередньо на передовій позиції говорить про те, що російський особовий склад має край низьку мотивацію та край низький професіоналізм. Тому таких людей потрібно виганяти аж на самий передок. Бо нових полковників з бойовим досвідом у них там толком і нема. В принципі, це нам на руку, оскільки будуть приходити всякого роду дурачки, які будуть просто посилати це кацапське м'ясо на убой. Ну, ми будемо тільки з цьому край раді. Але на зміну тактики ворога після загибелі Кутузова в ЗСУ не сподіваються. Нічого це не змін. Російська армія діє в варварський спосіб, незалежно від того, хто нею керує. Ми знаємо про нові повідомлення, нових командувачів, хто в який спосіб воює, ну і таке інше. Російська армія воює абсолютно цілком для нас зрозуміло. У прямих сутичках з українськими військовослужбовцями у них, власне... За минулу добу українська армія позбавила шансу на життя ще 100 російських військових. Разом їх тепер 31 250. Поменшало в окупантів на 5 танків, 8 бойових броньованих машин. Знищили ЗСУ і 4 артилерійські системи. Не заважатиме більше нищити ворога і одна російська система протиповітряної оборони. Втрачають росіяни і в небі. За добу приземлили назавжди 1 літак і 1 гелікоптер. Як нищити ворогів на Донецькому напрямку, розповідають наші бійці десантно-штурмових військ. Ми завжди готові до різкої зміни обстановки, готові до відбиття атак противника. Противник здійснює артилерійські обстріли наших позицій з метою вибити наших десантників з позиції, але ці спроби вони безуспішні. Десант стоїть і десант не відступає. Найгарячіше нині на Донбасі. Ні на мить не припиняються тяжкі бої за Сєвєродонецьк. Ситуація погіршилася. Розстановка сил змінюється по кілька разів на день. Захисникам вдалося на певний час зробити такий контрнаступ. Вони звільнили майже половину міста, але зараз ситуація знову трохи для нас погіршилась. Ті позиції, які були впроваджені промзоні, то там вони і зараз і залишаються, саме в промці. Збройним силам доводиться відвоювати чи не кожну вулицю і будинок, розповідають військові. Ворог має перевагу у техніці і живій силі. Постійно атакують, обстрілюють, знищують будинки, знищують наші укріплення. Нам доводиться постійно маневрувати. Деякі підрозділи змушені були там на квартал відійти. Деякі підрозділи втримали позиції, зокрема і наш. Дуже важких умовах, дуже страшно, але нагадує там контрстрайк. Окупанти рівняють із землею Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Кількість обстрілів значно збільшилася. Росіяни продовжують наступ і на Донеччині, зокрема у бік Слов'янська. Населені пункти накривають з артилерії та з повітря, повідомляють у Генштабі. На Донецькому напрямку підрозділи агресора здійснюють вогневе ураження позицій наших військ вздовж всієї лінії зіткнення. Під обстрілами й інші регіони. З 9 ранку гатили по Сумщині, там нарахували близько 40 прильотів. Атакували і Харківщину, поцілили у магістральний газопровід високого тиску. Одна людина загинула, ще одна травмована. Загалом по області 3 загиблих, 10 поранених. Ворог вночі атакував місто Харків, постраждали знову Київський та Слобідський райони. Ворог пошкодив критичну інфраструктуру, житловий фонд, знову постраждала Салтівка. Постраждають школи, дитячі садочки. По житлових будинках вдарили росіяни на Миколаївщині. Є постраждалі і загиблий. На півдні тривають бої на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. В останній окупанти планують відзначити День Росії. А ще на тимчасово окупованих територіях в зоні окупації рашисти намагаються запровадити рублі, а також тиснуть на аграріїв. Загарбники викрадають окремих фермерів, намагаючись на них тиснути фізично, зокрема тортурами. Роблять це для того, щоб вони продовжували агробізнес, але врожай планують відбирати силою для потреб своїх підрозділів та колабораційної місцевої влади. 3 колаборантів Служба безпеки затримала на Чернігівщині. У чоловіків знайшли зброю та обладнання російських спецпризначенців. Їх мали намір використати, аби допомагати окупантам, якщо ті ще раз споткнуться в область. Прихильникам Росії готуються оголосити про підозру. Тим часом у напівзруйнованому окупантами Харкові на руїнах своєї альма-матер шкільний вальс станцювали цьогорічні випускники. Останній дзвоник тут так і не пролунав. Вони можуть розбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Ірина Сисак, 5 канал.